Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюся до українців із застереженням. На Україну і на українське село насувається чорна хмара. Велика біда. Нова влада, так само, як і попередня влада, хоче продати іноземцям землю. Зеленський, Порошенко, Вакарчук, вони розказують, що вони опоненти, але їх об'єднує одне – намагання продати українську землю іноземцям. Замість подолання масової бідності в селі, замість відновлення українського села, відновлення робочих місць, забезпечення роботою молоді, українська влада хоче продати землю. Продаж української землі – це вбивство села. Це означає, що українські селяни будуть без землі і без роботи. План Зеленського продати землю – це початок громадянської війни, громадянського протистояння не лише в селі, а й в усій Україні. Вони не розказують про ці плани українцям, але вони вже по європейських столицях, так само, коли таємно домовились і повернули російську делегацію в ПАРЄ, так само таємно вони вже дали векселя, пообіцяли Міжнародному валютному фонду, пообіцяли транснаціональним корпораціям, що одне із перших їхніх рішень у новому парламенті буде – це продаж української землі іноземцям. Ніхто із тих, хто сьогодні рветься до влади, не знає, як живе село, крім Радикальної партії. Ми не дамо продати село і українську землю. Ми пропонуємо альтернативу тій грабіжницькій політиці, яку сьогодні проводить нинішня влада щодо села. Українська земля повинна належати українським фермерам. Пріоритет державної політики має бути не продаж землі іноземцям, а подолання бідності, відновлення виробництва і агропереробки в селі. Мільйони українських заробітчан, значна частина яких із села, мають повернутися додому, тому що держава повинна повернутися обличчям до села. Коли розказують про продаж землі, українські селяни, українські фермери не куплять цієї землі. Тому ми пропонуємо альтернативу – це створення державного земельного банку, щоб ті люди, власники паїв, які хочуть її продати, продали її по ринковій ціні до державного земельного банку. Земля належить українцям, здається в оренду і є ресурсом для фермерів, для відновлення фермерства, одноосібників, людей праці на селі. Політика влади, продаж землі іноземцям – це грабіж селян. Це перетворення селян на батраків, щоб ходили люди по всьому світу з простягнутою рукою. Парламентські вибори – це бій за землю. Я хочу, щоб мене почули не лише українські селяни, а кожен українець. Парламентські вибори – це бій за землю. Ми маємо виграти цей бій. Земля повинна годувати українську. Дякую.